Вітаю, як завжди, о цій порі час новин на СТС. Мене звати Юлія Олефіренко. Про головні події вівторка, 23 липня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною в студії працює Ніна Островська. А далі коротко про таке. У Сумах затвердили нові тарифи на опалення, гарячу воду та на вивезення сміття. Приріст десь 30%. Судитимуть 5 осіб, причетних до загибелі немовляти у ліфті. Їм також загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. Як на Сумщині пройшов День поля. Україна в цьому році, 2019 році, буде з хлібом. Ранок сумських чиновників розпочався не з роботи. Коли ті прийшли до будівлі сумської ОДА, правоохоронці туди нікого не пустили, а всі входи огородили стрічкою. Все через повідомлення про замінування. Воно надійшло на пошту одному зі співробітників Сумської міської ради. Щоправда, лист надійшов напередодні ввечері, близько 18-ї години, а помітили його лише зранку. Враховуючи серйозність такої заяви, дана подія була зареєстрована і на місце події негайно вирушили працівники поліції, які евакуювали людей з приміщення і провели детальне його обстеження. Біля будівлі чергували кілька екіпажів поліції, рятувальники та медики. По периметру адміністрації стояли правоохоронці. Всередині працювали кінологи та вибухотехніки. Вони ретельно перевіряли кожен кабінет, коридори, підвальні приміщення, горища та прилеглу територію протягом кількох годин. Втім, як з'ясувалося, виклик був хибний. Жодних вибухотехнічних предметів та нічого підозрілого не знайшли. І вже о 10-й годині ранку спецслужби розпочали роз'їжджатися, а працівників пустили до своїх кабінетів. Тепер поліція розшукує поштового терориста. За такий вид злочину йому може загрожувати до 6 років позбавлення волі. Доведеться платити більше. Нові тарифи на опалення та гарячу воду затвердили на виконкомі Сумської міськради. Тариф зріс для тих сумчан, котрих обслуговує котельня північного промвузла. Була встановлена нам ще НКРЕКП в 2013 році, коригувалась останній раз в 2016 році на вартість газу та електроенергії, на вартість енергоносіїв. І після цього тариф не змінювався. Запропоновані тарифи, які ми надали на розгляд, становлять без ПДВ 1371,77 гривень. Приріст десь 30%. Також підвищили тарифи і на вивіз сміття. Відтак, ті, хто мешкають у багатоповерхівках, котрі обслуговує Амусон, сплачуватимуть 24 гривні 71 копійку. Ті, хто живе у приватному секторі – 23 гривні 77 копійок. А ось тарифи для ТОВ «Сервіс Ресурс» клали 24 гривні 75 копійок для мешканців багатоповерхівок та 20 гривень 75 копійок для приватного сектору. Введена така послуга, як поводження з побутовими відходами, яка включає в себе захоронення, перевезення і переробку відходів. Те, що у нас було окремо захоронення, окремий був тариф. Крім того, в тарифі на захоронення не був врахований екологічний податок, не була врахована пересипка. Нові факти у справі загибелі немовляти у ліфті. Нагадаємо, трагедія сталася 2 січня цього року. Прокуратура направила до суду обвинувальний акт, за яким судитимуть 5 осіб. Це заступник міського голови Сум, колишній директор департаменту інфраструктури, керівник виконроб та електромеханік міськ Сумиліфта. За час слідства вже провели 27 обшуків, опитали 115 свідків та перевірили 80 ліфтів із 180 необхідних, які також входили у список на капітальний ремонт. 8 підйомників рішенням суду вже відключили. Моральна шкода, яка завдана потерпілим, родичам цієї дитини, перевищує 3 мільйони гривень. Заступнику міського голови та колишньому директору департаменту інфраструктури загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади. Дії директора ТОВ «Міськ Сумиліфта» кваліфікували за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою». Це злочин є тяжкий, відповідно, покарання є більш тяжким і передбачає позбавлення волі до 8 років. Що стосується дій безпосередньо працівників, це електромонтера та мастмайстра житлово-комунального підприємства, їм також загрожує покарання до 8 років позбавлення волі.
зрости на 5 тисяч. Тепер ризикують сісти на 6 років. Вночі у центрі Сум двоє чоловіків проникли у будівельний вагончик та намагалися вкрасти електроінструменти. Але спрацювала сигналізація і крадіїв затримали. Я побачив вагончик, відкрив, ну, стекло, витащив стекло і заліз внутрі. Тобто ви йому подавали, він приймав. То есть вот эти переноски, две болгарки, электролобзик, перфоратор и сварочный инвектор. Затриманим 25-35 років. Старший з них – уроженець Молдови. Вже неоднократно відбував покарання за тяжкі злочини. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 6 років. Нестерпний сморід та пліснява. Мешканці будинку, що розташований на Герасима Кондратєва, 183, б'ють на сполох. Адже жити у нестерпних умовах вже не в силах. На що скаржаться люди – дивіться далі. Пані Людмила, мешканка другого під'їзду цього будинку, веде нас до підвалу. Там спостерігаємо жахливу картину. Фекаліями він затоплений майже повністю. Вода, слышите, как зюрчит? Запах вообще, это весь подъезд у нас в квартирах, вонь такая невыносимая. Если вода дойдет и до электрощитовой, там вообще мокро, туда не дойти. Оно потушит полностью весь дом, обесточит. И это такой случай. А если еще там начнется пожар? У квартирах мешканців під'їзду з'явився грибок. Люди нарікають на затоплений підвал і постійну вологість. За підвалу вже в квартирах грибок іде. І невозможно. Відкриваєш воно і на вулиці. Доходиш до нашого дому і вже чуть до четвертого під'їзду цей запах. Вещі все віднесли на помойку. Плесень до такої степені проїла. Обу, вещі, у нас навіть мебель, та воняє плесенью. Ну, як фінанси поють романси, я не можу поміняти мебель. Через те, що у під'їзді і квартирах постійний сморід, мешканці почали жалітися на здоров'я. Кашель постоянний, алергія, он маленький ребенок, у них вообще постоянно боліє. І всякі астматичні проявлення на лице, удушливість, головні болі, треба щось з цим робити. Мешканці запевняють, що проблема із затопленим підвалом у них далеко не перший рік. Обращалися в ЖЕК, ніяких реакцій немає. Нікому нічого не треба. У вас не вистачає коштів. В першому під'їзді вистачило коштів, зробити трубу, там тільки зняли, і пішов фонтан, і вилетіли три тряпки. А у нас немає коштів. І так я з 11-го року пишу заявлення. В обслуговуючій організації нам повідомили, що на каналізаційній трубі є спеціальна заглушка, яку знімають, щоб прочистити забиту каналізацію. Востанні роботи проводили 15 липня. Та наразі каналізація знову забилася і у ЖЕКу припускають, що, ймовірно, хтось із мешканців зняв заглушку, щоб каналізація не потрапила у квартиру. Они там сейчас уже все установили, глушку не нашли, вот если бы она выбилась и упала, нашли бы это, не нашли. Взяли другую, поставили, прочистили канализацию, фекалиев там нету. Ну, раз вы позвонили, я сейчас туда еще мастера направлю. Чи зміниться ситуація у цьому будинку після висвітлення проблеми на телебаченні, побачимо згодом. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини СТС. Традиційно влітку кожного року на Сумщині проводять День поля. В рамках семінару для аграріїв області представляють кращі врожаї зернових та озимих культур. Чим дивували цього разу – дивіться далі у сюжеті. На Сумщині, як і в усій Україні, вже розпочався процес збору ранніх зернових культур. Дізнатися про нові селекції та сорти різного насіння цьогорічного врожаю на демонстраційний полігон приїхали аграрії з усієї області. Основне сьогодні для аграріїв – підвищити ефективність господарської діяльності. Тобто вони ставлять за мету не обсяги виробництва, не урожайність, а те, як з одного гектара отримати найбільші прибутки за результатами господарської діяльності. На полі представлені більше 200 сортів озимих та ярих зернових колосових культур. У Сумській області селекцією насіння займається Інститут Північного Сходу Нацакадемії аграрних наук. Саме ця установа розробляє нові види рослин для певного клімату та умов, які існують на підприємствах Сумщини. Ми пропонуємо нашим фермерам, виробникам насіння в зерновій групі, навіть і в тваринництві різних тварин, для того, щоб ми могли представити як рекламу і використовувати наше насіння для посівних площ, мається на увазі зернових культур, соняшника, цукрового буряку,
тому що зараз дуже велика експансія імпортного товару, імпортного насіння. І нам треба серйозно конкурувати. Для того, щоб конкурувати, ми маємо на практиці показати. Такий практичний семінар – чудова нагода для аграріїв ознайомитись з культурами та обрати ту, яка до вподоби. На демонстраційному полі комбайном збирають урожай, потім його зсипають у мішки, зважують, визначають вологість, а після цього за спеціальними формулами вираховують врожайність. Врожайність, яка сформована на наших дослідних ділянках, достатньо пристойна. В минулому році вона була від 8 до 11 тонн з гектара при рахунку. В цьому році, ми зараз подивимося, як буде, але ми прогнозуємо, що вона буде дещо нижче відсотків на 10, те, що ми раніше казали, але вона все рівно достатня. Україна в цьому році, в 2019 році, буде з хлібом. З кожним роком на День поля приїздить все більше керівників сільськогосподарських підприємств, адже це гарна можливість поспілкуватись у колі однодумців та дізнатися про нові тенденції у аграрному бізнесі. Це традиційний захід, який відбувається щороку. Наші сільгоспвиробники цікавляться ним, цікавляться новими досягненнями, новими сортами. І безперечно, що намагаються все це втілювати в своїй роботі. Важливо, аби влада тісно співпрацювала з бізнесом, впевнені організатори заходу, оскільки аграрний сектор – один із впливових важелів економіки країни. Надалі у нас будуть проходити вже не в такому святковому режимі, але буде проходити ще ряд семінарів для того, щоб сьогодні виробники аграрні Сумщини мали найпередову інформацію, найпотужнішу інформацію. І це були прибутки, це були робочі місця, це були податки для місцевих бюджетів і аграрна галузь розвивалася. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС. Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.